окрім звалища на Запоріжжі ДТП, в результаті чого загинула дитина, а також екстремальні перегони водіїв та мінування шкіл. Детальніше про ці та інші події – далі у зведенні. Смертельна аварія у селі Новопетрівка Бердянського району. Під колесами ВАЗ загинула 10-річна дівчина, яка разом із подругою перебігала через дорогу біля навчального закладу в нестановленому для цього місці. У Комунальському районі Запоріжжя сталася аварія за участю громадського транспорту, у салоні якого перебували пасажири. У результаті ДТП містянам довелося виходити із автівки через задні двері. Подробиці аварії встановлюються. Продовжується мінування шкіл. Повідомлення із погрозами надійшло до 16 навчальних закладів міста. У них невідомий загрожує підривом та вимагає кошти. На час перевірок усіх учнів та співробітників закладів евакуювали. Вибухонебезпечних пристроїв не виявили.